Новини у файному ранку вітаю усіх, хто зараз з нами. За добу на Тернопільщині сталося три пожежі. У селі Старе місто Підгаєцького району горів житловий будинок. Також житлова будівля зайнялася у селі Залісті Шумського району. А у селі Шершанівка Борщівського району горів під нависі з соломою на території приватного домогосподарства. Ніхто не травмувався, рятувальники вогонь загасили. Причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. І у селі Шершанівка, Борщівського району місцеві жителі... Під час збирання грибів у лісі виявили ручну гранату Ф-1 часів Другої світової війни. Рятувальники вибухонебезпечний предмет вилучили і знешкодять його у безпечному місці шляхом контрольованого підриву. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні у гідропарку Топільче розпочнуть святкування Дня захисника України, дня українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці та 76-ї річниці створення УПА. Зокрема, об 11-й годині розпочнеться спортивно-мистецьке свято Козацькі забави. Урочиста частина пройде на козацькому острівці. А 12-й годині розпочнеться молодіжна воєнізована естафета, урочисте шикування якої відбудеться біля входу у парк Топільче з вулиці Руської поблизу. Музичного училища про це повідомила начальник управління освіти Тернопільської міської ради Ольга Похиляк. Доби лікарі швидкої в області 494 рази виїжджали на виклики. В Тернополі 189 разів. І госпіталізували 28 людей. За ніч в обласному центрі було 83 виклики. До медзакладів карети швидкої відвезли 11 людей. Лікарі виїжджали на вулицю Броварна у Тернополі. Там чоловік побив свого ж сусіда. Трамованого доставили до лікарні швидкої допомоги із забійними ранами голови. Також медики надавали допомогу жінці 1954 року народження, яка впала і травмувалася під час виконання ремонтних робіт. У неї виявили черепно-мозкову травму, струс головного мозку, політравму і доставили в лікарню швидкої. Про це поінформувала старший лікар зміни Олена Лясковець. Сьогодні о 15-й годині члени Тернопільського осередку українського козацтва імені Дмитра Вишневецького відсвяткують п'яту річницю створення своєї організації. На стадіоні Тернопільського національного технічного університету студенти цього навчального закладу плестимуть маскувальні сітки, які 20 жовтня передадуть на схід, а також проведуть святковий концерт. Представлять виставку зброї, яку використовують в АТО. Діятиме також польова кухня. Про це повідомив АТО. Таман, генерал Хорунжий Тернопільського осередку українського козацтва Володимир Мосейко. Сьогодні частина Тернополя залишиться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Кривоноса, 3, 5, 7, 9, 11, Петриківська, 13А, 16, 18, 24, 25, 25А. Достоєвського, 28, Виговського, 13. Про це повідомила керівник прислужби Тернопільобленерго Наталя Лисак. Ну і на завершення про позитивне за добу у Тернополі народилося 19 немовлят. У перинатальному центрі, що на масиві сонячний, на світ з'явилося 8 діток, сім хлопчиків і дівчинка. Про це повідомила медсестра Марія Савіцька. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилося 11 діток, п'ять хлопчиків і шість дівчаток. Серед дівчаток є двійня. Про це розповіла акушер приймального відділення Тетяна Керенька. За словами медиків, усі немовлята. Здорові, і на цьому у мене все далі. Кір продовжує наша ведуча Іринка.